82-річна жінка з Мукачева придбала дрон для ЗСУ. Попри свій поважний вік, Ірина Миколаївна не стоїть осторонь та активно підтримує українських захисників. За словами пані Ірини, нещодавно вона побачила сюжет, де жінка поважного віку за допомогою рідних змогла придбати безпілотник для ЗСУ. Це і стало її головною мотивацією. Потім бачила ще один випадок, коли 82-річна жінка з Сумщини теж купила дрон, такий розвідувальний, як я його купила. І тут я вже два клича маю і приєдналася і сама. І сповістила свою сім'ю і стала цікавитися, як здійснити свій серйозний задум. Зверталася до волонтерів, до знайомих воїнів. І вони мені підказали, що намного змістовніше ще допомога буде, як куплю розвідувальний дрон, який розвідує і сповіщає, де знаходяться вороги. Жінка почала дізнаватися, який саме безпілотник наразі найбільше необхідний на фронті. Зупинилася на розвідувальному дроні. Пані Ірина каже, 6 грудня у День Святого Миколая чітко визначилася, який саме безпілотник хоче придбати. А вже 19 грудня його доправили до України з-за кордону. Я його підписала і вказала номер телефона. А може попаде воїну, який мені сповістить успішний результат, як спрацював мій дрон. Мені дуже приємно, що я зрозуміла своїми силами частково прискорити нашу перемогу. І тому я вас, мукачівці, закарпатці, весь український народ призиваю підтримати наш почин стареньких пенсіонерок. України згуртовано в єдності проаналізувати кошто може, як може і яким способом може допомогти нашій Україні прискорити перемогу. Гроші на розвідувальний апарат жінка збирала самостійно. Впродовж багатьох років пані Ірина відкладала кошти, тож мала певні заощадження і з початком війни зрозуміла, що витратити їх для допомоги ЗСУ буде найкращим рішенням. Це те, про що я мріяла своїми силами – масово знищувати нашого жорстокого ворога разом із його ворожою технікою. І хочу чуть приблизити нашу перемогу. Допомогти нашим воїнам, хто як може, виразити свою любов, шану, вдячність за те, що вони гідно, хоробро, героїчно, ризикує своїм здоров'ям і, на жаль, даже своїм життям, ведуть нас до перемоги. Весь світ признає, що наші воїни – найкращі в цілому світі, мої воїни першого класу. Пані Ірина каже, кожен може допомогти нашим захисникам. Зараз важливо об'єднуватися, незважаючи на зовнішні обставини. Адже тільки спільними зусиллями ми зможемо здолати ворога. А ми їм дамо відчути, як ми їх сильно любимо, цінимо і поможемо їм своїми молитвами приблизити нашу перемогу. Кожний день просимо Господа Бога спасти і сохранити наших воїнів і допомогти їм чим скоріше перемогти наших жорстоких ворогів. А зараз я прошу і других пенсіонерів таких років, і других, і весь український народ, і весь Мукачівський, Закарпатський район приєднатися і купляти дрони по силі можливості, які можуть, наскільки можуть, і приближити тим нашу перемогу.